збагачення депутатів і так далі. І, звичайно, можна багато критикувати, і завжди критика потрібна в демократичних суспільствах. Але давайте ми подивимося спокійно, безсторонньо, беземоційно на послання президента. Чи воно було об'єктивним? Ні. В більшій мірі так. Ні. Воно висвітлювало основні засади зовнішньої політики. Ми стали і отримали програму розширених дій щодо на НАТО. Студії, крім без вас, лишніх емоцій, вважає, без лишніх слів, спокійно отримали і крок за кроком туруємо шлях до НАТО. Ми говорили, нас лякали тут всі безвізом. Да. Безвіз заберуть, все буде погано. Не дай Бог проголосувати за дефолтом нас лякали. Дефолтом. Ір. Спокійно, поїхали в Брюссель, отримали хороші показники. Поїхали в Великобританію, слухайте, ну це отримали. Це правда. Там вам поїхали, сказали, що я перепрошую, крок... я вас ні одним словом не перебивала. Дивіться. Я вам перебували дуже дякую за те, що ви даєте мені можливість. Вона не перебувала. Дякую. Ми поїхали до Туреччини, ми маємо військово-технічне співробітництво і багато прикладів за останні поїздки щодо зовнішньої політики президента, які заслуговують на добре слово. І я дякую тим, хто знаходить в собі сили з опозиції сказати, якщо це так, а було дуже багато дійсно опозиційних політиків і експертів, які знаходили в собі сили, якщо це добре і правильно, сказати саме так. Чого мені не вистачило, я скажу, я готова критикувати. Мені не вистачило, давайте, коли президент за економічні, а дійсно треба би було говорити, за економічні помилки критикує конкретних міністрів. Наприклад, міністра Марченка. Бо є за що критикувати. Ми говоримо сьогодні, що не допрацьовує митниця, не допрацьовує податкова система. Давайте про це говорити. Нам, напевно, не вистачило в посланні президента конкретики щодо пенсій. Бо нам дійсно соромно дивитись пенсіонерам в очі. Вони чекали, напевно, від президента, хоча це не його функціонал. Відразу б мали б сказати, так, наприклад, опозиціонери, що це не є функціонал президента, але я чекала, що президент дійсно звернеться і скаже, вибачте, вибачте, що ми не змогли підняти пенсію, і ви зараз в таких важких умовах. Угу. Але ми можемо скільки завгодно продовжувати, говорити, критикувати, ламати списи. Послання було, і там була жива людина. Ми бачили живу людину президента Зеленського, який так, визнає помилки, але в кінці сказав, чи я думав, що буде так важко? Ні, я не думав. Чи я б відмовився, якби знав? Ні, не відмовився. Це не причина складати крила, і треба рухатись вперед. І це було для мене головне. Дякую, пані.